Добрий день, мої підписники. Відео це на самокаті і знімаю контент. Пробую, як воно. Чесно сказати, важко. Однією рукою це все робити і знімати. Важко однією рукою їхати і знімати на самокаті. Не вийде. Хотіла попробувати, як воно, ну, стрімнувато. Це, мабуть, треба камеру на лоба цепляти. А ну, так, попробую зараз. О! Потім подивлюся. Якщо хто так пробував вестись, це знімати ролики, точніше. Хоча б не впасти оце. Мені треба так розігнатися, бросити, і це однією рукою держиш, і тебе знімає. Потім приїду, подивлюся, з цього вийшло. Гляньте, як у нас природа, красота. Трошки встановлюсь, їду. Взагалі на вулиці жарко. Їздила тільки що. Дивилась, що там хлопці роблять, вони мене це. Кришу зараз перекриваємо. От, бачите, у мене такий самокат. Така в нас красота. Ролик такий буде коротенький. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.